Сукуленти – це велика група рослин, що мають спеціальні тканини для запасання води. З латині «сукулентус» перекладається як «сік». Дійсно, насичені водою листочки виглядають дуже соковито. У Запорізькому ботанічному саду росте понад півсотні таких рослин. Серед основних представників, які зібрані у нас в нашій теплиці кактусарі та сукулентних рослин, звертають свою увагу, звичайно, перш за все, це агави. Агави – це величезні, могутні рослини. У нас на експозиції стоїть велика агава американська, яка має жовту та зелені смужки. Також у нас є опунція, велика опунція, якій 36 років, одна з найстаріших екземплярів, які в нас в колекції. У природі така рослина живе в посушливих районах Центральної та Південної Америки, а також в деяких регіонах Африки. Виростити опунцію можна і в домашніх умовах. Потрібно верхні частини ліпешечок, які в нас є, тобто приріст, який за цей рік був у нас, зняти, відділивши його руками, та також можна підсушити цей зріз. Потім, зануривши його в пісок або в рихлий субстрат, поливати по мірі підсихання субстрату, поставивши його на сонячне світле місце. Краще обирати прозору ємність, щоб побачити, коли з'явиться коріння. Приблизно через кілька тижнів. Коли корені зміцніють, рослину можна пересаджувати у постійний горщик. Працювати потрібно обов'язково у товстих рукавичках, щоб колючки не потрапили під шкіру. Насипаємо у горщик дренаж. Найліпший варіант – бита кераміка, але також згодиться пісок або керамзит. Потім насипаємо землю. Це має бути спеціальний ґрунт для сукулентів або ж піщаний субстрат з домішками. Переліти, вермікуліти – це такі домішки, які ми додаємо для більш кращої рихлості та дренованості ґрунту. Круговими рухами рослину потрібно обережно вийняти зі стаканчика та відділити пагони, якщо їх забагато. У центрі горщика робимо ямку і укладаємо корені. Зверху досипаємо ґрунт та утрамбовуємо. Залишаємо висаджену опунцію на добу. Тепер її потрібно полити. Готово! Залишилося обрати вдале місце із великою кількістю розсіяного світла. Це підвіконня, це східні вікна, звичайно. Але, як я вже казав, треба уникати прямих сонячних променів.